Вітаю, шановні друзі! В ефірі «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашого гостя. Сьогодні в гостях у нашій студії Олексій Долгих, представник Миколаївської обласної громадської організації «Ліга інвалідів з порушеннями опорно-рухового апарату «Перемогти себе» та ініціативної групи батьків дітей з особливими потребами. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Говорити будемо саме про цю категорію дітей, про дітей, які є членами нашого суспільства і які хочуть, прагнуть і вчаться разом з іншими. І як це їм вдається, і що роблять для того батьки, будемо дізнаватися просто зараз. Олексію, 2 роки тому і наші телеглядачі, і користувачі інтернету, вони дізналися про те, що інклюзивна освіта вже почала швидко і досить впевнено рухатися так в наших навчальних закладах, в навчальних закладах міста Миколаєва. Минуло 2 роки, є певні здобутки, є певні проблеми, які ще не вирішені, які з'явилися в процесі впровадження інклюзивної освіти. Для початку, коротко, що це інклюзивна освіта? Давайте нагадаємо нашим телеглядачам і потім будемо вже говорити про все, що відбувається, як цей процес йде у нас. Інклюзивна освіта – це право дітей з особливими потребами, в тому числі освітніми потребами, перебувати в соціумі і отримувати навчання з своїми однолітками. Але специфіка інклюзивної освіти полягає в тому, що до цієї дитини, по-перше, створюються відповідні умови з доступності до навчального закладу, в тому числі дошкільного навчального закладу, а по-друге, здійснюється підготовка програми, адаптація, модифікація навчальних предметів, способів та методів викладання для того, щоб ця дитина більш якісно її зрозуміла. Ну і, звісно, це дає змогу дитині не тільки перебувати з однолітками, а ще й вести такий повноцінне життя, так? Не бути замкненою в 4 стінах вдома, в квартирі, в будинку, а виходити в світ, показувати себе, показувати свої здібності і розвиватися. Що у вас 2 доньки, Поліна і Софія, наші телеглядачі з ними знайомі. Ми коли знімали Полінку і Софію, коли вони тільки-но прийшли на навчання в академію, в школу дитячої творчості. Так, в академію дитячої творчості. Тоді дуже красиве було свято, 1 вересня, і дівчат вітали, і дівчата вітали своїх майбутніх однокласників, а вже зараз вони у другому класі. Ну так вже просто час плине дуже швидко. І тоді ви з ними познайомилися, потім нещодавно ви могли їх бачити в нашому сюжеті про великий концерт до Всесвітнього дня дитини. Дівчатка дуже успішно, мені здається, навчаються, так? І ми зараз маємо фотографії, які можемо показати, і, Олексій, ви прокоментуєте саме, де знаходиться, чим дівчатка займається, і про інших дітей також розкажете, тому що ініціативна група у вас складається не з вас, не з вашої родини, а вас досить багато людей активних, ініціативних, які прагнуть щось змінити в тому стані, який є зараз. Будь ласка, давайте дивитися фотографії і говорити. Що ми бачимо? Так, це ми бачимо Поліна в їдальні. Так. Тобто вона відвідує їдальню, їдальня знаходиться на 2-му поверсі. Вона може сама піднятися до їдальні і супроводжені асистента, але з ходунками може піднятися по поверхах і так далі. Організоване чергування було учнів старших класів, які допомагали в черговий клас. Це в нас нарада, яка проводиться при присутності директора, спеціалістів, реабілітологів в навчальному в школі для того, щоб обсудити всі наші обговорити проблеми. Ну і, звісно, Поліна бере участь у заняттях частично з фізичної культури, в конкурсах, в новорічних святах. Це вона з Софією. В цьому році, 2015, вона брала участь у фестивалі «Золотий лелек», який проводився в селищі Рибаківка.
І там Софійка в одному спектаклі брала участь, а Полінка в іншому спектаклі. Досить успішно зайняла призові місця. І дуже було цікаво спостерігати, як вона себе поводила на сцені. І навіть інвалідна коляска не завадила їй прийняти участь в цьому фестивалі. А як складаються взаємовідносини з однолітками, з дітьми, які поручаться, ходять на заняття, відвідують заняття з творчих якихось таких напрямків? Тому що будь-яка дитина, так, вона в соціумі, і не буває так, що от все так класно, так, всім подобається наша дитина, хоча нам дуже хочеться, щоб вона всім подобалася, і нам хочеться, щоб всі подобались їй, але все ж таки взаємовідносини вона вибудовує самостійно. Вас поруч немає 24 години на добу, так, і вчитель або ж асистент вчителя також не знаходиться поруч і постійно допомагає якось так спілкуватися. Як їй вдається, що вона робить? І Софійка також, тому що дівчинки вчаться в одному класі. Да, ну, в цьому році спочатку цього року ми прийняли рішення роз'єднати дівчаток, і Софійка зараз вчиться в іншому класі, тому що досить важко йде там деякі предмети. Тому просто перевели, бо все ж таки Поліні все ж таки приділялося більше уваги, вона такий, знаєте, має більше авторитет в родині, тобто вона сильніша за характером. Вона сильніша за характером. Вона більш комунікативна, і Софія трошки була, так би мовити, в її тіні Софійка знаходилась. Софійка така тендітна, вона більш лагідна. Тому ми перевели в інший клас, і зараз бачимо результати цього. Що стосується Що стосується взаємовідносин з однолітками, з однокласниками, то всі сприймають дуже добре. В школі всі її знають, вітаються, і починаючи з першого класу, закінчуючи 10 класом. Тобто в тому минулого року, чи 2014, вона відкривала першим дзвоником. В цьому році вона танцювала танець відповідно перед 1 вересня. Ми намагаємось показати людям і одноліткам, що такі діти досить активні, що вони хочуть бути серед своїх однолітків, займатися і показувати те, що вони, на що вони здатні. Тому все більш-менш добре розвивається. Ну, звісно, є відповідні проблеми, про що ми хотіли також сказати, поговорити, якщо ви дозволите. За ці два роки що ви побачили? Тому що коли ми спілкувалися із вами, і з іншими батьками дітей з особливими потребами, які саме тоді йшли до школи, так, до звичайної школи, таке піднесений був настрій у багатьох. От дуже добре, що у нас нарешті все з'явилося, і ми будемо, і так далі. Після того, як пройшло кілька місяців, тут, у цій студії, ми спілкувалися з представником обласного управління освіти, і були також дві мами, які приходили також і мають діток з особливими потребами, і вже оцей оптимізм був трошки не таким райдужним, як на початку, тому що виявлялися проблеми вже під час. Вони такі, які можна усунути, але все ж таки виявлялися нові проблеми, так, можливо, про які не підозрювали, започатковуючи цю справу. Що було виявлено, що було виправлено і який досвід ви набули? Ну, досвід, перш за все, що не потрібно вимагати всього і одразу. Це перший такий досвід в мене. Ми перші там декілька місяців дуже слідкували за тим, що буде робити вчитель, що буде робити асистент, як це буде організовано. Потім трошки ми попустили і дали, так би мовити, школі взяти на себе відповідальність. Так? Но деякі проекти залишились, так би мовити, нереалізовані. Саме справа в тому, що, наприклад, на сьогодні це загальна державна така проблема, і в тому числі наших навчальних закладів. Поліна не бере участі в уроках хореографії. Так, тобто, звісно, вчитель не має змоги тратити на неї багато часу. Він не знає всіх цих специфік, тому що вимагається специфіка. Поліна не бере участі в заняттях з фізичної культури. Тобто, це неправильно. Вона не може брати участь в масових заходах, масових іграх, так, які там проводяться під час уроку. Треба змінювати під неї, підлаштовувати програму. Але наше законодавство таке, що воно вимагає, якщо дитина в такому стані, то вона звільняється взагалі від фізкультури, від хореографії, і медична галузь наша не може нічого з цим робити. Тобто це треба змінювати нормативні акти там якось таким чином. Що стосується ось цих моментів. Далі,
Якщо говорити так, ми запустили цей проєкт, і навіть в полінній школі вже є дитина в першому класі, з особлива дитина, яка пішла в цьому році на інклюзивну форму навчання з асистентом, має спеціальне обладнання. Але жодна дитина не пішла в клас, ну або не пішла в інклюзивне середовище, яке потрібно бути створено згідно з нормативними документами. Тобто класи, вони по 20 чоловік, жодного класу немає в нас. Так? Нас підводять до того моменту, що ми, що нас, нам дають дозвіл наприкінці або наприкінці, на перезакінченні навчального року, тобто в травні місяці. І коли вже класи набрані, розумієте? І тобто дитина перша, це проблема для вчителя, вона не може приділити увагу. Тут прописано 20 учнів повинно бути. Треба таким чином йти, щоб 20 учнів було набрано в цей клас. Тобто це програма міська, як коригувати набір учнів в ці школи, яким чином. Далі. В нас не просунулось питання по дошкільних навчальних закладах. Взагалі не просунулось. Тобто в нас є один дитячий садочок, з якого, в якому проходять ну, дошкільне навчання, проходять діти з особливими потребами. І все. А далі, що робити далі? Ну і як загальне, як резюме, нам не вдалося, ви знаєте, нам не вдалося перемогти. Я не хочу говорити, скільки зустрічей проведено з заступником міського голови, з пані Янишевською, в тому числі з пані Киськовою, скільки з міським управлінням освіти ми попрацювали, так. Але загального документа, який би організовував всі структури, які в цим зацікавлені, пов'язані, його сьогодні немає. Не в області немає, і немає в місті. Тому... А це можна вирішувати на рівні області або міста, а як так? Же? Створювати а оцей як же? Документ, так? Останній наш візит до пані до пана заступника мера Шевченка, я приніс йому близько 15 документів з різних куточків України, програм, розпоряджень, планів, які вже прийняті, розумієте? Вони були, повинні були прийняти з 2009 року, їх прийняли регіони. А в нас ми не саме місцеве самоврядування так. Це може робити. Ну а як же? Воно повинно організувати. Якщо сьогодні ми говоримо про освіту, тобто відповідальність за освіту лежить на управлінні освіти, департаменти освіти, то треба узгодити це питання, зав'язати на себе, взяти на себе відповідальність, але з'єднати управління соціального захисту, управління охорони здоров'я, освіту, реабілітаційні центри, волонтерів, засоби масової інформації. Тобто це великий комплекс. Мало того, ми розробили ці розпорядження, ми зробили ці плани, ми подали їх, ми показували, але на сьогодні вони не прийняті. Тобто для кожного питання, яке ти хочеш зробити, якщо ти хочеш, наприклад, ми зробили таку методичку, да? Діти з особливими потребами. А для того, щоб її розмістити в кожному кабінеті лікаря-невролога, по нозології там, лікаря-окуліста і так далі, хірурга, тобто де обслуговуються діти-інваліди, в кожному соціальному центрі, щоб її розмістити, нам потрібно прийти до Бондаренко, прийти до Деркач, вмовити їх, розумієте, щоб вони написали телефонограми. А ми все прописали в загальному документі. Ну чому це не зробити, я не розумію. Тобто, якщо говорити про загальний результат, то я дуже незадоволений, всі ми дуже незадоволені, тому що, ну, звісно, діти ходять, але воно на 100%, навіть на 50% воно не виконується. Крім Академії дитячої творчості, де навчаються Поліна і Софія, які ще навчальні заклади в Миколаєві, можливо, ви знаєте, в районах області, мають також змогу надати саме отакі освітні послуги, послуги інклюзивної освіти? На жаль, в районах області я не знаю, не знаю. Тому що навіть на сайтах управлінь я не можу подивитися сьогодні, наприклад, в яких навчальних закладах впроваджена інклюзія. Справа в тому, щоб запровадити інклюзію, треба ж, те, що стосується розпорядження, ще треба внести зміни в відповідні програми, програми, комплексні програми освіти. Ось наша програма освіти по місту 2013-2017 роки. Ми просили, внесіть сюди, будь ласка, розділ «Освіта дітей з особливими потребами». Ми розпишемо, скільки, чого, давайте разом, спільно. Ну, це нам не вдалося зробити, розумієте? Сьогодні ми запустили такі школи, вони, діти пішли в школу, є в Октябрі, в Корабельному районі, є в нас в Центральному районі школа, є в Ленінському районі декілька шкіл. Тобто, навіть в цьому році пішли діти в такі школи, але жодна дитина сьогодні, яка вчиться на інклюзії, вона не вчиться в умовах згідно положення, яке ж самі освітяни написали для себе. Тобто, в школі повинен бути логопед обов'язково, в школі повинен бути реабілітолог обов'язково, в школі повинна бути релаксаційна кімната, де дитина може відпочити. Поліна дуже сильно втомлюється. Тобто вона каже, тато, я встала, тому що діти 30 учнів, розумієте, 32, вони кричать, вони хочуть спілкуватися, але це відбувається, це ж діти, так? Ну і вона втомлюється десь наприкінці уроку, їй стає важко.
Таких дітей треба виводити в окремі приміщення, робити з ними релаксацію, масажі, якісь там вправи, тобто їх садять там на бігові доріжки ставлять і так далі. Можуть просто легку музику включити. Тобто все це є відповідно, але треба створити ці умови. А їх, на жаль, немає. А чим мотивують, що цього немає? Тобто запровадили інклюзивну освіту. Це добре, так? Це перший крок, це дуже добре. Зробили частину з того, що прописано у державній програмі, так? Зробили. Також добре, це ми у таку скриньку доброго покладемо. Далі, чому не йдуть далі? Тому що 2 роки можна було щось змінити, так? Піти трошки далі, зробити ще додаткові якісь кроки. Чим мотивують? Немає грошей, нестача спеціалістів, що? Мені здається, це просто затягування часу. Просто перекладання, затягування. А для чого? Що так воно все вирішиться? Ні, воно не може. Я хочу сказати, що ми декілька разів вже намагалися навіть організувати батьків для пікету, для того, щоб стати під адміністрацію, тому що ми розуміємо, поки не буде основного розпорядчого документу, нам мотивують так, що нам перенесло ці документи розпорядчі? Можна скласти багато документів, але вони не виконуються. А ми ж виконуємо, ми ж вам даємо інклюзію. Тобто такі мотивації, розумієте? Я розумію, що все ж таки меру або там кому там керівнику, йому потрібен керівник, який не говорить, дайте мені гроші, розумієте? А який все ж таки економить гроші, розумієте? Ну, це ж якби зараз така економія бюджетних коштів. Але економія повинна бути розумною економією. Розумною. Не за рахунок того, що комусь щось дійсно не буде вистачати геть зовсім, як от дітям, Хочу сказати, що вони, я думаю, що просто освітяни і всі, хто виконує якісь такі моменти, вони все ж таки розуміють, що якщо стоїть конкретний пункт, якщо стоїть конкретний термін, стоїть конкретний відповідальний, обов'язково сьогодні ми зможемо запитати, чому це не зроблено, або які шаги зроблені для того, щоб це зробити. От. Ну, я думаю, що просто є така персональна відповідальність, і я думаю, що її просто хочуть уникнути, цієї персональної відповідальності. Ви плануєте зустрітися вже з новим мером нашого міста? За два тижні до виборів, до 15 листопада, я записався на особистий прийом. Я розумію так, що чи є він кандидатом в мери, але його позиція громадська відома, чи є він сьогодні мером міста, або всі люди, які записалися, вони все одно повинні бути прийняті. Так? Ну, так. Тому я, звісно, готуюся до прийому і збираю матеріали для того, щоб пояснити, яким чином нам потрібно рухатися з освітою наших дітей. Будемо сподіватися, що ця зустріч буде конструктивною, і дійсно потім, можливо, ми з вами зустрінемося і ще поговоримо про те, що дійсно, можливо, якісь шляхи вирішення цього питання ви знайшли разом з Олександром Сенкевичем. Продовжуємо далі. І наші телеглядачі, ви вже мали змогу побачити в наших телевізійних новинах Миколаївщини сюжет про конкурс «Краса перемагає». Давайте подивимося його ще раз і поговоримо про цей великий проєкт потім, вже після того. Миколаївська обласна громадська організація «Ліга інвалідів перемогти себе», яку очолює Ганна Миранюк, у грудні 2013 року започаткувала довготривалий соціальний проєкт для жінок з особливими потребами під назвою «Краса перемагає». Головне бажання і учасниць, і організаторів – привернути увагу суспільства до проблем представниць прекрасної половини людства саме цієї категорії, а ще розкрити їхню жіночу красу і таланти. Таким чином з'явилась ідея видати календар. 12 чарівних дівчат символізують пори року та 12 календарних місяців. Проєкт о том, що через красоту ми показуємо проблеми жінки з інвалідністю і рішення їх. Проєкт «Краса перемагає» – для нас випуск календаря, де дівчатки з інвалідністю. Перший етап проєкту – відвідування салону краси та фотозйомку в професійній студії. Індивідуальний образ кожної красуні ретельно підбирали та втілювали майстри естетик-холу «Для тебе». Також серед партнерів – салон одягу, інтернет-бабс, фотостудія «Репортер», друковані та електронні засоби масової інформації Миколаївщини. І не випадково. На другому етапі журналісти розкривали суспільству проблеми, з якими стикаються ці жінки у житті. Йдеться про відвідування медичних установ, магазинів одягу, салонів краси та інших закладів. И этот проект долгоиграющий. Сейчас у нас улучшилась доступность первой женской консультации, и мы собираем аукционом на продать календарик на специальное женское гинекологическое кресло. То есть у нас делают салон для тебя, постоянно с нами сотрудничают, делают там панус. Это проект огромный. Фінальний акорд довготривалого соціального проєкту «Краса перемагає» – власне презентація календаря, показ, вихід жінок та велика концертна програма.
Так, от останній кадр, так, крайній кадр, це Полінка. Вона виходила на велику сцену нашого обласного будинку культури і також брала участь у цьому великому концерті, у великій презентації. І зараз я хочу, щоб ви подивилися на фотографію. Це обкладинка у цього чудового календаря. Календар я зараз покажу, а потім... О, ось. Так, на обкладинці Поліна. Як вона сприйняла, до речі, коли дуже, побачила? Дуже цікаво, тому що дійсно було задіяно багато людей, ми готувалися, готували танець, виїжджали в село, наводили, працювали стилісти, і ми виїжджали на природу, в наші миколаївські степи лани, шукали і соняшники, шукали дуже гарні квіти. Дружина спеціально пошила відповідне плаття такого греческого стилю. Ну, вона дуже позитивно сприйняла. Новий досвід, так, і такий позитивний досвід. Про свято поговорили, але все ж таки давайте повернемося до проблем, присвоєння категорій, от проблемні питання. Є підгрупа А, що це, чому з нею проблеми, наприклад? Я хочу пояснити, що до останнього часу, ну, до 2013 року, в нас було тільки діти-інваліди. Потім вийшла така постанова Кабінету міністрів України, яка присвоїла дітям-інвалідам ще дитина-інвалід підгрупи А. По-перше, ця підгрупа дає відповідне фінансування. Тобто діти, родини, в яких є діти інвалід категорії підгрупи категорії А, мають підвищене фінансування. Тобто вони отримують більше державної допомоги. Десь 50-75% від загальної кількості того, що вони отримують. Це перше. Друге, відповідно, ця проблема дуже стала актуальною, коли Верховна Рада ухвалила зміни до закону про мобілізацію, які були запропоновані Іриною Луценко, і вони говорили, що діти, батьки в родинах, в яких виховуються діти-інваліди категорії А, частково або тимчасово звільняються від мобілізації. Тому, коли ми виїхали на форум в місто Вінницю, який проводився Національна асамблея інвалідів, де було зібрано 40 батьків, і вони приїхали з дітьми, в тому числі я був з Поліною на цьому форумі, і ми ухвалили резолютивне рішення, звернулися до уповноваженого президента у справах людини, Міністерства соцполітики, Міністерства охорони здоров'я, освіти і науки. Ми ухвалили резолюцію, в якій одним з питань, з ключових питань, було все ж таки це присвоєння дітям категорії А. По-перше, ми звернули увагу на те, що неможливо забрати в родини одного з членів родини, які опікуються дитиною-інвалідом. Ну, навіть якщо ти забереш дружину або чоловіка, хтось залишиться один, повинен втратити роботу, відповідно, це проблемне питання. По-друге, ми зіткнулися з тим, по нашому місту Миколаєву, я в області це питання ще не вивчав, але ми були на прийомі у начальника обласного управління охорони здоров'я, в тому, що нашим дітям не присвоюють категорію. І само положення про лікарську комісію і положення про присвоєння цієї категорії, воно має такі люфти, знаєте, які дозволяють трактувати лікарю, як він захоче. Розумієте, лікарю, неврологу або лікарю обласного профілю, трактувати, як він забажає. Тому я звернувся в 2013 році ще за категорією А. Чому? Тому що ми, батьки, спілкуємося один з одним. І я бачу дітей, які отримали категорію, я оцінюю свою Поліну і не розумію, чому вона не отримала категорію А. Перший етап був невдалим. Багатьох наших батьків просто-напросто сказали, що нам не положено, ви вчитеся, ви ходите в школу, ви тримаєтесь за ходунки. Але коли ми більш детально розібралися з постановою і з тими вимогами, які тут прописані, ми зрозуміли, що ми маємо право на категорію А. І я хотів би сказати, перш за все, всім батькам, що треба уважно вивчити положення, цю постанову перечитати ще раз. І для всіх хочу сказати, що перше, якщо ваша дитина вже визначена як дитина-інвалід, поліклініка за місцем вашого проживання має право продовжувати вам інвалідність, це перше. І друге, приймати відповідне рішення про присвоєння дитині інвалід категорії підгрупа А. Що відбувалося, наприклад, в місті Миколаєві? Ми приходили до нашого невролога, невролог нас посилала до обласного неврозу на консультацію. А повинно було зовсім по-іншому. Поліклініка повинна була оцінити стан дитини і присвоїти категорію А. В місті Миколаєві це трактувалося так, що є якийсь наказ, який нам, до речі, в міському відділі не показали, як громадськості, який є наказ, який говорить, що всі діти йдуть через обласних спеціалістів. Тобто поліклініки не мають самі права присвоювати цю категорію. Ну, ми пройшли такий етап, ми пройшли комісію в поліклініці, потім були направлені в обласну поліклініку, в обласну дитячу лікарню.
І яке ж було моє здивування, коли керівник ВКК обласної лікарні запитав мене, чому до мене прийшли? Тому що вам повинні були дати в поліклініки. Тобто поліклініка відправляє на обласну, обласна на поліклініку, і вони не можуть знайти згоди, розумієте? Тому ми звернулися от спочатку до начальника міського управління охорони здоров'я, не отримали там нормальних відповідей. Потім ми звернулися до начальника управління охорони здоров'я обласного. І результатом такого звернення була робоча нарада, яку вона провела, яку вона доручила провести Марити Олександрівні Капуста заступнику пані Кравцової. У заступника в кабінеті були зібрані начальники поліклінік, лаврічі поліклінік, були зібрані представники комісії, обласної комісії, юристи, лікарі, неврологи, представники міського управління охорони здоров'я. І все ж таки ми сподіваємося, що наші діти більш не будуть крайніми в цій ситуації. Їх не будуть шпиняти, ганяти. А все ж таки ці структури, які за це відповідають, вони розроблять нормальний механізм взаємодії. І, відповідно, наші діти отримують те, що ми мають отримати. Тому що... Будемо на це сподіватися. Так. У нас хвилина залишається. Так. Ви прийшли з літературою, до якої маєте стосунок. Будь ласка, за хвилину, що це? Це література, яку ми завдяки спеціальним проєктам співпраці з підприємством «Літопис» розробили і роздали ще на початку 2014 року. У нас є декілька проєктів, які ми плануємо організувати. Це, перш за все, літній дитячий лагерь з виїздом, щоб ми могли відпочивати. Це транспорт для дітей з особливими потребами. Це квартира для дитини з особливими потребами, щоб вона могла пересуватися у просторі. Тобто, я думаю, що сьогодні ми зможемо реалізувати спільно з громадськістю ці проєкти і зробити так, щоб наші діти все ж таки виїхали сьогодні і вийшли на вулиці. Дякую дуже за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Можна сказати про те, що якщо виникли питання у наших телеглядачів, якщо нас обов'язково дивляться батьки дітей з особливими потребами, і якщо ви ще не зв'язалися з активними батьками, зробіть це. Можна вас знайти у соціальних мережах. Можна зайти в соціальних мережах, так. Організація «Перемогти себе», себе знаходиться в облгосадміністрації. Так. Будь ласка, звертайтеся, не складайте руки і дійсно допомагайте і собі, і тим, хто вас оточує. Це допомогти комусь, так? Допомогти людині, яка потребує допомоги, це найкраще, це найвище щастя, яке може собі дозволити кожна людина. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».